О, все, вон С-300. Я служил на такой. Все, ставят по всей вокруг Питера. Hi guys, it's Ed from Warthog Defense. Welcome back to our channel. Welcome back to newest Ukrainian update. The bad turn of events is continuing in Russia. We have every kind of explosions, diversions. We have natural disasters, and everything is in one big giant mess for the Russian Federation. But you know how they say, what goes around comes around. So now they are deploying anti-air system S-300 in St. Petersburg because of the air attacks from the Ukrainian drones. I think that Russians didn't expect this. They attacked Ukraine, they wanted to conquer Ukraine, they wanted to make things on their own in Ukraine, but the war has turned back in their own country. Let's see the video. This past week has been full of events in Russia. A-50 and Il-22 aircraft destroyed and damaged, respectively. Massive protests and clashes with the police in Bashkortostan. Massive collapses in communal infrastructure in numerous Russian cities. Drone attack on Tambov gunpowder plant. First drones reached Leningrad region. One of them exploded at the territory of Petersburg oil terminal, the other at the Novatek plant. Massive fire on an oil reservoir in Bryansk region. Reportedly, over 3,100 tons of oil was in the burned-down reservoirs. It took 2 days to put out the fire. Lukoil oil refinery in Nizhny Novgorod had to stop a large part of its equipment for making petrol. The equipment broke down, and there is no replacement due to sanctions. Russians are deploying numerous S-300 air defense system around St. Petersburg, according to this footage, in light of recent successful precision strikes against war machine facilities. Жопа полная, короче. Ставят по области везде, походу. О, все, вон С-300. Я служил на такой. Все, ставят по всей вокруг Питера. Так что, ребята, готовимся, блядь, к худшему, блядь. Report from Avdiivka concerning an FPV drone unit belonging to the Bozha Sprava unit of the 47th Mechanized Brigade, mentioning Russian digging tactics and their widespread use of infantry after significant vehicle losses. Все усыпано трупами. Они используют своих мертвых солдат как мешки с песком. Я ему закинув трохи в люк подаруночок. Зачастую без автоматов, без бронежилетов, просто вот в лопата в руках. Євген та Максим – бійці підрозділу «Божа справа» 47-ї бригади з ЗСУ. Працюють з дронами, тому багато чого бачать і знають, що відбувається на полі бою. Да, вітер сильний. Максим – розвідник, шукає цілі. Євген – оператор ударного FPV-дрона. Він атакує. Розповідає, як нещодавно знищив російський танк. Я йому закинув трохи в люк подаруночок, і він за 20 хвилин десь сконав. Бахнув, відлетів бубін, красиво. У пошкодженому танку російські військові влаштували спостережний пункт, каже пілот. Наші хлопці-розвідники побачили, що знизу виходить тепло, тобто там хтось є, туди хтось ходить. Ми його вразили. Українські військові розповідають, що російські війська справді тут втратили дуже багато своєї техніки, тому зараз намагаються її не використовувати. У нас немає тут руху техніки, вона заїжджала, її покосили цю техніку, багато, колону просто. Все село Степове, воно вбитої техніці. Але її там били всі. Але російська піхота продовжує спроби просунутися. Використовують незвичну тактику. Вперед відправляють так званих копачів. Значит, что они делают? Они их зачастую без автоматов, без касок, без бронежилетов, просто вот в лопата в руках. И отправляют вперед маленькими группками, вперед в лесопосадку. Завдання таких копачів – добігти під позиції українських солдатів і сховатися.
То есть они просто бегут бездумно, где-то пытаются прятаться. Мы их кроем артой, мы их кроем FPV-шками, минометами. 2-3 человека добегает и копают. Копают день, 2, 3. Если мы их FPV-шками оттуда не выбили, то они там день, 2, 3 копают. А потом туда заходят основные уже силы. Уже йде група 15 чоловік. Завдання цієї групи вже йти на штурм українських позицій. Максиму та Євгену необхідно не допустити заходу ані копачів, ані штурмовиків. Тобто це боротьба з кротами. Знайти бліндаж, куди набилось багато особового складу, куди вони втягли якийсь засіб ураження і знешкодити його. Максим запевняє, що доводиться бачити страшні картини, коли російські солдати прикриваються тілами своїх загиблих товаришів по службі. Коли снігу не було, все усипано трупами. И часто замечали, что они используют своих мертвых солдат как мешки с песком. То есть укладывают как бруствер, закрывают, чтобы мы не могли туда и FPV-шками залетать, свои вот эти норы, блиндажи. Картина была такая, что вот я лечу, смотрю на гору трупов, а вылазит такая голова, как сурки, как сурок. Вылез, посмотрел, где-то подтянул труп, чтобы лучше себя закрыть, чтобы меньше было видно. І спрятався назад. Повертаючись на базу, Євген ділиться своєю думкою щодо аналітики про провал російського наступу. Каже, так, російські війська хотіли взяти Авдіївку, але не змогли. Але й не зупиняються. Я не можу сказати, що він там провалився чи не провалився. Їх дуже багато. Вони лізуть, вони ще будуть лізти, і ще невідомо, скільки вони будуть часу лізти. Додає, що російські війська також активно використовують дрони і масово, величезними партіями, які постачає Росія. Українські військові користуються тим, що привозять в більшості волонтери. Ще запевняє, що українській армії потрібне поповнення. The Russian Marines continue experiments. This time they have installed a Marine RBU-6000 and anti-submarine warfare missile launcher on the T-80 chassis. Thank you guys for watching. I hope you liked this video. Comment, like, subscribe, become a member and stay strong. Thanks for watching, and don't forget to subscribe. Also, if you want to support Warthog Defense, please become our member and get early access to new videos, exclusive members-only videos, and become administrator in comment section. The membership link is in the description. Every day. We had a guy last week at 6 rescues in 6 days. You know, he's doing the job every day.